Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Шановні, зараз про видатну подію, яка сталася вчора. Вчора мене не було в ефірі, але ж ви розумієте, що я не міг не організувати ефір з цього приводу, тому що справді це епохальна подія. Українські сили оборони завалили російський стратегічний бомбардувальник Ту-22М3. І ми розуміємо, що йдеться про певний етап цієї війни і зміну певної парадигми, тому що раніше російські пілоти, які обстрілювали українські міста, відчували повну безкарність. Та вони виконували політ по маршруту, запускали крилаті ракети, повертались на базу, ну і святкували виконання бойової задачі. Ну, тобто вбивство людей і руйнування, ну, наприклад, житлових будинків, до прикладу. А на сьогодні ситуація змінилась. На зв'язку з нами Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик. Пане Костянтине, вітаю вас. Вітаю. І от, бачите, не встигли ми з вами кілька днів тому поговорити про те, що таке Ту-22М3 і мінус один на Росії, так? Давайте ще поговоримо, може ще будемо знищувати таким чином. Будемо. Але, слухайте, тут ми не перебираємо лаври. Це зробили повітряні сили України і в співпраці з головним управлінням розвідки, про що вже заявлено. На вашу думку, я от що міркую, що весь світ бачив ці кадри, як падає російський стратегічний бомбардувальник. Все було дуже красиво, охоплений полум'ям в режимі такого плоского штопору, без варіантів, одним словом. Так? І я думаю, що це ж, розумієте, це падав не лише бомбардувальник, це падала частина путінської ядерної тріади, та, в якій повітряним силам, російським воєнно-космічним силам, вони мають, це такий серйозний компонент в цій самій ядерній тріаді. От на вашу думку, який ефект збиття російського стратегічного бомбардувальника справлений на зовнішній світ, та, на тих людей, на тих політиків, які справді, так ніби зазомбовані путінським ядерним шантажем? Ну, я думаю, що тут саме головне те, що можна скільки завгодно обговорювати, чим збили і як, але факт залишається фактом. Ми маємо засоби для збиття на достатній дальності 300 кілометрів плюс, маємо можливості збиття аеродинамічних цілей від вигляді літаків, і це 506 і А-50У, і Ту-22М3. І це дуже суттєво. Якщо подивитися на світ, то є тільки протикорабельна система ППО американців, там використовують ракети СМ-6, СМ-3, але це дуже специфічні системи, і вони мають приблизно таку дальність, але це зовсім інші засоби ведення цієї протиповітряної оборони на морі, аніж на суші. Тому ми показали свою можливість, і тим більше, що Буданов заявив, що ми це все зробили з того, що в нас було. Я наголошую, з того, що в нас було. І трохи-трохи там додали, що нам допомогли. І це дуже серйозний виклик. А там же, як воно це там називалось, С-200 чи там якось інше, це вже для фахівців, це не має значення для політиків, для великих військових, там це вже значення не має. Так, ви знаєте, британська розвідка теж оприлюднила інформацію, і вони вважають правдивими повідомлення про те, що українська система С-200 збила російський стратегічний бомбардувальник. А я подумав, що якщо це так, то це приклад того, що і те, що вважалося такими застарілими системами, за умов певної модернізації, цілком можна ефективно використати з величезною користю для справи. Так, без всяких сумнівів. Я думаю, що там дуже багато переробили, тому що основні зауваження експертів, які там, в тому числі я, там дуже скептично відносились там до збиття системою С-200, і того ж А-50У над Єйськом, там, Краснодарському краю. І зараз такий великий скепсис у мене був.
Але якщо дійсно змогли там дуже велику кількість роботи провести і переробити, то чому ні? Ну, чому ні? Я, знаєте, я просто це, якби, думаю в контексті того, наскільки активно впродовж багатьох років Україна позбавляла себе руками наших політиків різних ділків, різних типів озброєнь, які цілком зараз би нам серйозно знадобилися б. А тепер стосовно російського Ту-22М3. А що відомо, скільки у них таких машин залишилось і які можливості у росіян відновлювати цей парк? Ну, на початку бойового зіткнення гарячої фази їх було там за бухгалтерським обліком 60 машин. Потім було повідомлення, що вони там дуже багато, вони там вийшли з ладу, не працює і таке інше. І щось нараховувалось близько 40. Потім вони почали займатися канібалізмом з відомих причин, зараз розкажу. І зовсім недавно, чи то вчора, чи то позавчора, розвідка сказала, що і після того, як вражені були два літака на аеродромі, пам'ятаєте, там була атака, в тому числі там на Енгельс, і один літак зараз збили, тобто в них залишилось 27 літаків. Ці дані досить схожі на те, що мені зрозуміло, це логічні цифри, тому я їм повністю довіряю. Щось подібне виробити Росія зараз не в стані? От те, що ми з вами казали буквально там пару днів тому, що завод Горюнова в Казані, який займався, це єдиний завод в Росії, він як авіаційний завод, він, мабуть, був найкрупніший в Росії. І він займається зараз виключно ремонтом та проведення регламентних робот для літаків Ту-22М3 і для літаків Ту-160. Ну, намагаються з них там зробити Ту-160М2 або М3. Ну, нічого производити вони не можуть. Туполівського бюро, як ОКБ, вже вважайте, нема. І, до речі, і на цей же завод нещодавно щось прилітало. Так, да, оце ж ми, у нас же тоді була, ми розмовляли в зв'язку з тим, що на цей завод прилетіло. Ну, сам по собі розумієте, завод дуже великий, там його там двома-трьома безпілотниками там не проб'єш. Але повідомити про свою присутність і так напружити місцевих стосовно там атак українських дронів, це потрібно, це гарна справа. А от оце напруження, воно переростає в те, якщо вам відомо, звичайно, що росіяни відтягують свої засоби ППО для прикриття різних промислових об'єктів. Мені здається, це важливо для нашого успіху на лінії фронту. От розумієте, там 22-й рік росіяни майже не закривали інформацію. Початок, перша половина 23-го, теж можна було дуже багато там інформації отримати там з сайтів, з якихось там соціальних мереж, таке інше. Перше, я що побачив, що коли було досить багато інформації по Єлабузі, по цьому заводу, який збирає шахеди, там було дуже багато всього. І там я багато чого міг проаналізувати і зрозуміти. То зараз, десь починаючи там з половини 23-го року, цю інформацію можна тільки вишкрибати якимось там випадковим чином, тому що це, ну, точно не система, з якою можна там щось серйозно аналізувати. Військова цензура у них там дуже розвинута, інформацію вони закривають. Ми з вами поговорили про враження на зовнішній світ, яке справив там палаючий, падаючий російський стратегічний бомбардувальник. Чому це важливо? І з психологічної, і з політичної точки зору, тому що це одна з основ такої російської пропаганди стосовно могутності Росії. Та й от коли ця могутність розвалюється в повітрі, це дуже гарно виглядає, мені здається, в контексті розвіяння різних таких страхів і міфів, пов'язаних із можливостями Російської Федерації. А можливо, ви дивились там на якісь російські реакції, російські пабліки, тому що це ж йдеться про еліту воєнно-космічних сил. Це, слухайте, це надзвуковий стратегічний бомбардувальник, який, в принципі, не мав бути... Ракетоносець, який, згідно російської доктрини, не мав бути враженим. Та? Він не мав навіть заходити в зону дії протиповітряної оборони, щоб отримати ракету. І тут сталося ось таке красиве видовище. Як вони реагують на це?
Дуже багато криків, де наше ППО, хто за це відповість. Вони вже літають цим укропом, літають де хочуть. Вони скоро залітають, будуть за Урал. А там ще повідомлення наше було, що ми там за 3000 кілометрів вже маємо дрони. Ну там таке, там просто криком кричать. Це добре, це паніка в стані ворога, це завжди. Треба підтримувати такий стан. Стосовно F-16, ми отримали нещодавно повідомлення, що на початку літа, найімовірніше, Україна вже буде оперувати цими платформами, та? Ну, тому що це ціла авіаційна система, скажімо так. Як це вплине на настрій російської фронтової стратегічної авіації, на вашу думку? Ну, мені здається, що всі ці шалені спроби, коли вони там намагаються використати це вікно можливості для того, щоб там нанести нам максимальне враження, максимальний урон, максимально просунутись, це пов'язано з їх розумінням того, що дуже швидко буде у нас і системи ППО, і дуже і поруч ними з'являться F-16. F-16, я думаю, будуть з'являтися після Петріотів, після того, як будуть захищені аеродроми розташування. І те, що зараз наші хлопці почали зачистку радіотехнічних і радіолокаційних систем російських, мене це так оптимістично дає розуміння, що це йде підготовка до прийому F-16. Тобто це така узгоджена політика, щоб максимально раціонально використовувати всі засоби, тому що на нещодавній зустрічі Україна-НАТО, і в тому числі генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг говорив про те, що Україна може отримати не лише системи Патріот, а і так потрібні нам самп-ті, які збивають, в тому числі працюють і по балістиці, і німецькі теж чудові системи Айріс-Ті, ну і інші системи протиповітряної і протиракетної оборони. Все це розглядається в певному такому військово-політичному комплексі рішень. Ну, без всякого сумніву, тому що Патріот повинен бути захищений. І не можна побудувати одну систему і вважати, що вона тебе захистить повністю. Це багатоешелонована система. Ми там дуже часто кричимо, що ми хочемо таку ж систему захисту, як в Ізраїлі, але треба розуміти, що весь Ізраїль – це за розміром Львівська область. І ми не можемо поставити таку концентровану, таку щільну оборону по всій Україні. Треба прикривати головні об'єкти, треба прикривати міста-мільйонники, може трохи менше, треба прикривати всю нашу інфраструктуру військову, аеродроми, але все перекрити неможливо. І коли ми кажемо про те, що ми хочемо отримати Петріот, ми під цьому думаємо, що ми повинні ще багато чого, і на самси, і Айріс-Ті, і засоби мобільного знищення, і ближнього ППО, ближнього радіусу дії, дальнього радіусу, тобто середнього радіусу дії, тому що Петріо – це дальній радіус дії, це не ближній і навіть не середній радіус дії. До речі, щодо Львівської області, яку ви згадали, порівнюючи з територією Ізраїля, відомо, що зараз дискутується між Україною і нашими партнерами можливість задіяння систем протиповітряної протиракетної оборони країн НАТО на підльоті, власне, до повітряного простору цих країн. Ну, простіше кажучи, в тій зоні, в радіусі дії, в якій можуть діяти системи протиракетної оборони, щоб вони збивали ракети і дрони і над територією України. Це означає, що така серйозна смуга території була би прикрита нашими західними партнерами, а це стратегічно важливо, тому що це і пункти переходу прикордонні, так, це і питання логістики, це захист наших комунікацій, тим більше в світлі тих рішень, які ми очікуємо від американського конгресу вже буквально за кілька годин. Так, ви можете оцінити можливості наших партнерів здійснити ось те, що свого часу турки зробили, коли збили російський Су-24 поблизу свого повітряного простору. До речі, за допомогою F-16. Між іншим, так. Ось вам і F-16, так, задіяний. Так от, що стосується цих пропозицій. Я думаю, що вони, скоріш, носять такий декларативний політичний сенс. Чому? Тому що від Львова
чи або стрия, чи або там ще там таких об'єктів, які треба серйозно захищати, до кордону там 85, 90, 80 кілометрів. Да? Тобто, навіть якщо Петріоти будуть стояти на кордоні, прямо на кордоні, да? от Польщі, з польської сторони, там один метр відступили і стали, то вони в найкращому випадку зможуть там частково захищати від аеродинамічних цілей. Але це не вирішує проблему, тому що ми якось аеродинамічні цілі і без цього можемо влучати і збивати. Те, що стосується аеробалістичних цілей, то вони не зможуть їх перекрити. Для того, щоб їх перекрити, вони повинні зайти на територію України. І зараз ситуація з Петріотами в Польщі наступна. Там є в минулому році німці поставили, ну, НАТО поставило у Польщі за німецькі системи Петріот саме для захисту цього східного кордону, на всяк випадок, що якщо там Росія почне туди залітати. Вони в листопаді 23-го року знялися, ну, за домовленістю, і потім туди заступили, поставили системи американців. Тобто зараз, ну, і Польща ще замовила там декілька комплексів, і вони будуть імплементовані там 25-26 рік. Це не така швидка ситуація виявилася для поляків. І фактично це тільки американці можуть поставити ці комплекси зараз там на нашу територію. І це буде вже вважатися, що не просто там захист країни, а це американців, по першу чергу, будуть вважати, що вони вступили в війну з Росією. А ядерні держави намагаються між собою в такі стосунки не вступати. Тому я до цієї ініціативи відношусь так: краще дайте нам, передайте в оренду, в лізінг ці самі комплекси, а ми там саме розберемося, що з ними робити. Тобто такий варіант переміщення тих же Петріотів з країн Центральної і Східної Європи на територію України, в принципі, не можна вважати недоречним порядком денним для переговорів. Абсолютно. Абсолютно. Це можливо. Це можливо, але тут же зрозуміти. Петріот, він як був Петріот, він так і залишається Петріот. Питання, який флажок на ньому будуть висити. Там польський, американський, український. Якщо буде висіти український прапорець, то немає ніяких питань. Як тільки будемо говорити, що там буде висіти польський, або там американський, або німецький прапорець, то вважайте, що ми справу загубили. Зрозуміло, зрозуміло. Ну, тобто, треба спілкуватися про те, що прапорці ми швидко замінимо. Скажіть, безпілотники вночі довбали стратегічно важливі об'єкти вже на території самої Росії. Ефект від цих ударів ми можемо оцінити? Ну, саме цікава ситуація – це те, що стосується нафтопереробних комплексів, це нафтова база там була вражена, це енергетичні структури біля Смоленська, тому що в самому Смоленську, там, як ми пам'ятаємо, так званий авіаційний завод, а цей авіаційний завод, він робить комплектації для великої кількості ракет і виробляє сам ці ракети Х-59 і Х-69, які от Х-69, які знищили Трипільську ТЕС. Тому я думаю, що ми підбираємось туди, і скоро там не так далеко. Таких дронів у нас багато. Знаєте, що мене ще вразило, приємно вразило? Що там майже 50 дронів атакували, да? І цей, або росіяни розповідають, губернатори розповідають, щоб там їм там додаткові лички там десь повісили. Бабла, щоб скинули. Щоб бабла підкинули, так. Да. Що вони там стільки позбивали. Або це інше, що вони частково позбивали, а все інше пройшло. Так от цікаво, скільки ж пройшло. Тому що, ну, дуже великий ступінь ураження. Тобто, де там шукати правильні цифри, мене це дуже цікаво. А, до речі, ви згадали про виробництво ракет на Росії, згадали Х-69, от я бачив її фото, вона такий аналог Storm Shadow, наприклад, або Таурус. Така Скоріше Таурус. Квадратна така ракета, що не типова, і дуже схожа на той же самий Таурус. Ну, вона менша.
Таурус і Storm Shadow, і скальп – це 1360 кілограмів, і там десь 460 кілограмів, десь так, 460-480 вибухівки. А у цієї ракети вага там десь 850-900 кілометрів, тобто кілограмів, і відповідна бойова частина 310 кілограмів. Але ми ж з вами не можемо гарантувати, що росіяни не будуть вдосконалювати далі ці ракети, так? І копіювати західні типи озброєнь. У них тут шлях один. Ця ракета для того, щоб залізти в фюзеляж Су-57-го. Більше ніяких призначень особливих у неї нема. Всі інші можуть таскати який завгодно розмір у себе на пілонах. Головне, щоб вона влізла в Су-57-й. Тобто на зовнішній підвісці вони не хочуть її чіпляти? Це не можна. Тоді це не буде взагалі літак п'ятого покоління. Тоді вони це навіть Ірану не продадуть. Ну окей, а Су-24-го вони можуть запускати такі ракети? Ну, принципово можуть, але навіщо? У них вистачає там Су-34-х ще, з яких це можна запускати спокійно. І Су-35-х, і винищувачі можна запускати спокійно. Так от, якщо говорити про те, що вони, очевидно, будуть працювати над вдосконаленням різних типів ракет, а все ж таки санкції економічні якимось чином впливають на їхнє ракетобудування і виробництво бойових ракет? Взагалі, ці ракети не можуть бути зроблені там з китайської комплектації, тому що навіть китайці збирають ці там дуже серйозні, якщо з китайських елементів, то вони дуже серйозно їх виробляють, дуже серйозні технології, там високий рівень контролю, великий брак, але вони все одно намагаються брати західні комплектуючи, тому що вони більш якісні, більш надійні, більш в діапазон температур, в яких вони можуть працювати. Ну, і взагалі, кращі технічні характеристики. А військова техніка, вона взагалі завжди йде попереду, тому що вимоги військових значно вищі, ніж вимоги цивільних. Так, тобто, якщо говорити про санкції, тут потрібно, якщо ми з вами говоримо про такі комплексні військово-політичні рішення, все ж таки наполягати в наших перемовинах з нашими партнерами, щоб цей канал, можливо, сірого або забороненого імпорту, все ж таки остаточно було перекрито для Росії. Давайте не будемо себе там самі собі натягувати розові окуляри. Чому? Тому що і росіяни, і навіть китайці намагаються в всіх системах використовувати комерційні зразки. Це не спеціальна військова техніка, це товари широкого вжитку. Не то, що вони там з пральних машин, але це не входить в категорію двійного призначення. Тому це не проста справа, це треба переглядати дуже великі переліки, домовлятися. Ну, щось таке робити. Це не просто. Ну, це проблема, яку так чи інакше треба вирішувати. А можна... Тобто політично про це можна волати скільки завгодно, і це будуть слухати. Але практично зробити це, на мою думку, дуже важко. Зрозуміло. А можна приблизно оцінити, які можуть бути можливості для ракетного виробництва в Росії, навіть зважаючи на те, що все ж таки ми будемо говорити і будемо тиснути на посилення санкцій проти Росії? Я думаю, я так зважую різні фактори, які впливають на ці процеси. З одного боку, там йдуть проблеми чисто економічні російські. З іншого боку, вони про те, що не вистачає людей, то що там дуже низький рівень безробіття, і їм не вистачає. Оце вони погнали таджиків і інших там з середньоазіатських республік. Їм конкретно не вистачає людей. І це головний ресурс, і погіршується у них демографія дуже серйозно, і це основний ресурс люди, і саме цього не вистачає. І я думаю, що ця проблема буде в цьому тренді домінувати. Не стільки навіть санкції по комплектації, тому що я думаю, що їх дуже важко там серйозно проконтролювати і ввести, а саме персонал, самі люди.
Ну і от, до речі, це відкриття, я думаю, для багатьох країн, тому що в сучасному світі вважалося, що головне – це гроші, це інвестиції, так, це технології, все це дуже важливо. Але якось забували при цьому про надважливість того, що називають людським активом. Дякую. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, з нами був на зв'язку. Слухаємо новини. Спеціальний ефір на радіо НВ. Для довідки. Піротехніки ДСНС назвали 5 найпідступніших ворожих боєприпасів. Це касетні елементи, використовуються в боєприпасах систем залпового вогню. Невеликі за розміром, малопомітні. Можуть не вибухати одразу, перетворюючись на міну сповільненої дії. Також це касетні боєприпаси БФМ «Пелюстка». Вони непомітні через малі розміри, розсіюються на великій площі. Особливо небезпечні для дітей, адже приваблюють їх незвичною формою метелика. Розкажіть про небезпеку дітям. Крім того, це фугасні протипіхотні міни ПМН. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.